Минулий цей тиждень в Саудівській Аравії в місті Ріяд проходить засідання 45-го комітету ЮНЕСКО, на якому за результатами для України, по-перше, об'єкти всесвітньої спадщини міста Києва і Львова були включені також, як і Одеса, до списку всесвітньої спадщини під загрозою. Це результат вагомий, і всі учасники засідання комітету, це більше тисячі людей, які приймали участь, мали можливість почути позицію України щодо наслідків обстрілів ракетних і дронових об'єктів всесвітньої спадщини в трьох таких ключових містах України. Для Одеси результат такий, що під час консультацій додаткових з представниками ЮНЕСКО і КАМОС і КРОМ, це консультативні органи ЮНЕСКО, все ж таки було прийнято рішення про те, що зона основного об'єкту ЮНЕСКО має бути розширена до кордонів комплексної охоронної зони, яка проходить в Одесі по вулиці Пантелеймонівській і вулиці Старопартафранківській. Це були їх рекомендації. Міністерство культури України під час своїх консультацій хотіло, щоб ми цю територію трохи зменшили, але і КОМОС настояв на тому, щоб ця зона саме відповідала комплексній охоронній зоні. Це має свій сенс. Я думаю, що незважаючи на обмеження, які будуть існувати, це все ж таки правильне буде рішення, так як історична частина міста, яка сформувалася і архітектурно, і з точки зору плану забудови міста, це буде на краще в перспективі. Також під час форуму сайт-менеджерів вдалося поспілкуватися з великою кількістю менеджерів об'єктів ЮНЕСКО з всіх континентів, всіх країн світу. Тиждень ми плідно працювали, напрацьовували практики, обмінювалися досвідом. Є більш чітке розуміння, за яким шляхом треба йти. Ну і також такі зустрічі дають можливість дати реальну картину всім учасникам, що саме відбувається в нас, так як культурна спадщина і її охорона, перш за все, пов'язані і асоціюються у людей саме з роботою в мирний час. Мало хто з країн стикається з тим, з чим стикнулася Україна і Одеса. Саме тому люди, світова спільнота в галузі охорони спадщини, вона бачить, що саме робить агресор в нас, і це також має свій вплив.